Хмельницькій обласній філармонії в День Святого Миколая подарунки отримують діти, що напередодні, ще в листопаді, починали писати листи із замовленнями під час акції, яку щороку організовує благодійний фонд «Карітас». Окрім дітей з інвалідністю, з малозабезпечених та багатодітних родин, цього року подарунки отримують і вимушені переселенці. У Ксенії Кушпіль з Лисичанська троє дітей, які писали листи до Святого Миколая. Шестирічна Варя замовила у Миколая іграшковий фотоапарат. Там такі класні животні, білочка, зайчик, тігр і два тігра. А що треба робити, щоб Миколай до тебе прийшов? Голосо сутаста. Вони раді, що вже встали в 7 часов утра, зібрались, приїхали. Оказалось, що на час раніше приїхали. От, сидять, вже ждуть з нетерпінням. Восьмирічний Максим просив у Миколая іграшку-трансформера та вивчив вірша. Свіжі плови крижані, їти груди на коні. У сітельчих золоті Миколай сидить за ним, а на зустріч рік старий. Здравствуй, Миколай святий. Поки я ще тут тобі, то поглянь, як постарів. Я та й того грудня морзил та й студня, та гайта ту хати новий рік стрічать. Помічниками Святого Миколая стають щороку всі небайдужі, хто бере дитячі листи та допомагає дитячому святому придбати подарунки. Серед них – працівники місцевого самоврядування, освіти, підприємці. Директорка школи номер 22 Хмельницького Лариса Федорова розповідає, колектив закладу та батьки щороку долучаються до акції «Листи до Святого Миколая». Та каже, цього року бажання дітей у листах дещо змінились. В дітей були такі більш скромніші, менші бажання. Не знаю, чим це пов'язано, можливо, знаєте, з таким воєнним станом, але дітки писали, що більше солодощів хочуть і такі недорогі подарунки. В листах до Святого Миколая діти просять подарувати і практичні на теперішній час речі, каже соціальна працівниця фонду Олеся Кузенко. Діти просять в основному павербанки, настінні лампи, незвичні подарунки, цьогоріч це є фонарик, який працює на батарейках. Хочу сьогодні подякувати Богові за тих помічників Святого Миколая, які долучилися до того, щоб діти відчули цю радість, діти відчули це захоплення, коли вони відкривають ці дарунки. Загалом до Дня Святого Миколая подарунки отримали 1200 дітей з Хмельниччини. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.